Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ірина Матвіїв. Ми говоримо про життя після Майдану, що таке афганський синдром і чому учасники Революції Гідності вже відчувають його на собі. Пане Олександре, чому майданівці зараз об'єднуються з афганцями, з воїнами-інтернаціоналістами? В чому є спільні точки дотику і, власне, як будете працювати далі разом? Для чого ви взагалі об'єднуєтесь? Я скажу так, майданівці почали поранені, коли постраждали дійсно такі активісти, які довго там пробули. Вони почали об'єднуватися між собою спочатку. Тобто ми створили українську спілку активістів Майдану Нескорені більше місяця назад. Збираємо хлопців, стараємося також взаємовиражку, взаємодопомогу, хто де знає, якась допомога, кому треба, що. Волонтери звертаються до нас, ми надаємо дані хлопцям, які ще лежать в лікарні, які повторно йдуть в лікарню. Також ми працюємо з фондами благодійними, які допомагають хлопцям. Також багато хлопців вже зараз їде до Києва. Ми так само зараз стараємося так, щоб вони йшли і їхали до Києва вже в якісь надійні руки попадали, щоб не попадали під впливи якихось там занадто радикальних рухів. Тому що зараз в Києві стільки радикальних тих рухів появилося, стільки там гетьманів, кожен сотні поназивалися сотнями. Насправді під час Майдану вони, може, десь були, але були в іншому форматі, а зараз вони там всякі сотні, всякі радикальні, всі гетьманчиками стали. Тому стараємося посадити до таких своїх перевірених друзів, перевірених сотників, перевірених побратимів. І відповідно, коли ми почали об'єднуватися, ми об'єднуємося не заради там власних інтересів, не заради того, щоб там нам якісь соціальні закони прийняли, для того, щоб там нам дали учасників бойових дій. Та то не на часі. Ми розуміємо, прекрасно розуміємо, що влада зараз має такі проблеми, що не до нас. Пізніше ми, напевно, повернемося до того діалогу з владою, що треба, певно, хлопцям, тому що багато хто кредити має, багато хто діти зараз будуть поступати, чиї діти будуть поступати. Напевно, батько би мав заробити за ті півроку якісь гроші, а він був на Майдані, або був поранений, сім'ї витягли гроші. І зараз, напевно, мали бути якісь пільги тим дітям, які поступають, чи учасникам, наприклад, при зарахуванні. Звичайно, що ми це зараз не зробимо, не доб'ємося, ми не хочемо це робити. Ми зароб'ємося тільки з одною метою, щоб доламати ту систему. Бо система, на жаль, не зламана. Ми, відповідно, на Львівщині почали думати над тим, як поміняти систему. Насправді нічого не помінялося. Всі чиновники на держпідприємствах, всі залишилися ті самі. Інститут смотрящих ніхто не забрав. Люди Курченка, люди Бойка, люди Саші стоматолога далі курують цілі схеми, цілі галузі по Львівській області. Тому, відповідно, ми почали працювати, вийшли на афганців, вийшли на інші самооборону міста Львова. Провели таку ініціативу, що все-таки треба, оскільки Львівщина – це є показова така область, не то, що показова, вона, ми завжди перші, так? Ми завжди перші їдемо, ми поїхали перші на Майдан, там, з Західної України, там, інші області, ми поїхали, зробили там роботу. Максимум внесок в загальну революцію, перемогли той режим. Тобто Львівщина була показова. Так само ми зараз хочемо, щоб на Львівщині які зміни пройшли, бо тому що формально влада нібито помінялася, прийшли патріотичні партії до влади. А насправді яскравий випадок: аеропорт — людина Колесникова, залізниця — регіонал, пошта — кум регіонала, Трансгаз — Львівгазове добування, це є підземні сховища в Західній Україні, де під час революції пропало 15 мільярдів кубів газу. І далі та сама людина очолює, яка підписувала якісь чорні схеми, де пропало цих 15 мільярдів кубів газу. Екологія, багато сфер, такі масштабні сфери, де ті самі люди працюють. То про що ми билися? Наші хлопці стоять на Майдані. На що ми збираємося, на що ми допомагаємо один одному, тотальному безрушіллю, тому тотальному, що люди зараз вже зневірилися допомагати майданівцям, тому що вони дають гроші, збираються сотні мільйонів гривень на допомогу майданівцям, ідуть якісь незрозумілі фонди, і ті гроші потім немає, тих грошей. Тому навіть, а простим хлопцям навіть встигну просити допомогу. Насправді ця проблема така, чому я так емоційно говорю, тому що перепустив цю проблему через себе і проходжу то саме разом з хлопцями. І ми з афганцями стали, ми сказали чітко, в Львівській області мають відбутися зміни. Ми заявили ініціативу, приберемо Львівщину від смотрящих. Не для того, щоб поставити інших смотрящих, а для того, щоб Львівська область стала кришталево чистою, щоб в нас зайшов бізнес. Зараз є такі об'єктивні процеси в Україні, що на Сході бізнес розуміє, що йому небезпечно бути. І багато зараз бізнесу, серйозного бізнесу, великого бізнесу, хоче перереєструвати свої головні офіси в Західній Україні. Цехи там залишаються, працюють там, але всі фінансові потоки, головні офіси робити в Львові. Це ближче до Європи, це якась стабільність, тому що всі навіть там підприємці розуміють, що якщо вони підуть в Росію, ми вже побачимо по Криму, що всі там росіяни прийшли і забрали бізнес. І тому вони зараз це роблять, вони дуже приглядаються до Львівщини. Якщо б ми зробили, у нас хороші закони, вони просто не працюють.
У нас є конвертаційні центри, у нас є смотрящі, у нас є влада, яка бере корупцію, розвиває. Державна влада, ну, влада мала би боротися з корупцією, але навпаки провокує ту корупцію, щоб мати з чого жити, певно, і будувати свої будинки. То давайте зробимо на Львівщині нормальні умови праці. Прийде бізнес, через рік-два інвестиції зайдуть, люди будуть мати робочі місця. Відповідно, навіть ті хлопці майданівці, які будуть повертатися, будуть мати де працевлаштовуватися. Ніхто того не хоче. Тому ми чітко стали з афганцями, самооборони міста Львова, ще з деякими громадськими організаціями, проявили таку ініціативу. Ми 7 травня робили круглий стіл, де заявили, дали ультиматум владі, передали всі, запросили всіх народних депутатів Львівщини. Прийшов тільки Ігор Васильович Васюник, всі інші проігнорували, де інші 24 народні депутати Львівщини. Не знаю, певно, прийде час, ми їх спитаємося кожного особисто. Дали ультиматум владі 7 днів, щоб вони прийняли кадрові рішення, передали все кабінет міністрів. По Львівщині. По Львівщині, тільки по Львівщині. Ніякої реакції, ноль реакції. Ми минулого тижня, в п'ятницю, зустрічалися з спостерігачами від ОБСЄ, місія ОБСЄ тут зараз перед вибором монітора ситуації. Ми показали, що є така проблема на Львівщині, що воно, ну, про те, що ми зараз говоримо, нічого не міняється. Ми розуміємо, що зараз не можна розкачувати ситуацію перед 9 травнем. Не розкажете перед виборами. Перед виборами ми заявили це, ми не будемо. Але ми зробили заклик, що вони так, ще засоби масової інформації, там польські, інші Євросоюз, що вони зрозуміли, що якщо нічого не буде мінятися, то ми на Львівщині будемо переходити до більш радикальних рухів, більш радикальних дій в межах законодавства. Це і пікети, тому що колективи тих державних підприємств, вони шоковані, що ними керують далі регіонали. Що з тих держпідприємств частина людей здавала гроші на антимайдан, частина людей змушена була їхати на антимайдан. Про це вже зараз говорять відкрито. Самі працівники цих підприємств. Але вони бояться. Вони настільки залякані. Ми з деякими проводили переговори, і просто ми так говоримо. Кажу, я вже просто емоційно кажу: хлопці, та я 3 кульові поранення отримав на майдані. А ви боїтеся вийти? Ми підійдемо тут до брами. Ви підійдете тут до брами, ми об'єднаємося, все буде добре. Ми вам поможемо. Вони бояться. Тобто через 3 місяці після таких подій 20 лютого страх все одно залишається. Люди бояться. У Львові, ну це абсурд. І тому я кажу, майдан має стояти обов'язково. Активні люди мають не складати рук, не розчаровуватися, бо розчарування дуже страшне. Але так, афганці є такою структурованою силою, є інші громадські, не знаю, самооборони, є багато хлопців, тому структуровані, знаходити між собою якісь розумні. Не треба там іти, скидати там когось. Ясно, що ми розуміємо, що там хтось займає 2 посади, це неправильно. Але зараз перед виборами треба, ну, чуть-чуть згладити емоції, бо я так розумію, що деким хтось керує якісь інтереси. Треба чуть-чуть відпочити, підготуватися і дуже чітко провести люстрацію в Львівській області. Бо тому, що якщо ми не проведемо люстрацію, люди зневіряться. Вони просто, я вже не хочу це говорити, але дуже багато хлопців попадає повторно в лікарню після реанімації, після хірургічного втручання, вони попадають не в хірургію, не в реабілітацію, не попадає в психоневрологічний диспансер. Тобто є проблеми, і ніхто їх не вирішує. Тому я кажу ще раз, ми будемо об'єднуватися далі і робимо заклик до всіх приєднуватися до нас і все-таки щось спробувати робити на нашій батьківщині Львівщині, які зміни провести. Пане Михайле, як можуть афганці зараз своїм досвідом допомогти майданівцям? Я так розумію, що після війни в Афганістані афганці якось об'єдналися в громадські організації, в такі братні структури, аби допомогти один одному, тому що держава особливо не дуже звертала уваги на їхні потреби, на їхні психологічні проблеми. І, власне, от ви такий пройшли шлях дуже складний, болючий, зараз майданівці його проходять, виглядає теж. Що ви можете, власне, зараз їм порадити в такій ситуації, в якій вони опинилися? І за 23 роки незалежності влада так і не запросила майданівців представляти якусь проблему в суспільстві. Тобто все це робилося на громадських засадах, чи все-таки майданівці мали вплив на владу? Афганці. Чи афганці, перепрошую. Ну, ви знаєте, якщо так взяти по історії, звичайно, представники афганців входили, є там і ряд народних депутатів зараз діючих, от, є, будемо казати, ну, афганці, які займають і в силових структурах посади. Але, будемо казати, є велика різниця між тим простим афганцем, який зрані став і пішов там на роботу довбати бруківку, і тим, який, вибачте, зранку встав, приїхав у Верховну Раду, сказав кілька мудрих слів на камеру,
пожурився то, що каже той афганець, каже, він вже не той афганець, він або п'є, або ще там щось робить. А різні умови. Різні умови. Тобто, як завжди, воно і було, що треба дуже, як то кажуть, одне від другого відрізняти. Але просто зараз навіть от взяти як громадську організацію, тому що ми настільки, будемо сказати, стали відомими на Україні, просто як громадська організація, що під бренд цієї громадської організації створюються групи афганців, які, вибачте, свої інтереси там вирішують, чи інтереси других. І щоб тут знову ж таки не наламати дров, щоб нас не плутали там з якоюсь державною структурою. Ми всім говоримо, ми є громадська організація. І тому зараз, як кажуть колегам, молодшим представникам Майдану, це треба робити виключно як громадська організація. Коли ви досягнете такого рівня, що з вами будуть рахуватися, адже ж ви прекрасно розумієте, влада міняється. І ми прожили Кравчука, Кучму, Ющенка, і, вибачте, вже і Януковича пережили, і буде новий президент. Тобто, в будь-якому випадку співпраця з владою має бути. Але це має бути потужна громадська організація. Абсолютно то так. Не, щоб... Навіть не політична партія. Так. Ну, звичайно, вже якщо, як кажуть, організація дозріє до того, що може, як кажуть, трансформуватися у політичну партію, значить, відповідно, треба приймати рішення, але знову ж таки колегіально приймати рішення і делегувати оці виборчі права якимсь певним людям з когорти там афганців, майданівців, але конкретні їм завдання і конкретні цілі треба ставити. Тому що, ну, ви бачите, ну, мають взяти от новітня історія, правий сектор, як то кажуть, раз десь він виплив, не пройшло і місяця, це вже політична партія. Бах-бах-бах, і вже маємо, як кажуть, нового кандидата у президенти. Ну, я при всьому цьому, я вважаю, Україна не готова до таких різких рухів. Адже все-таки ми європейська держава, ми маємо проходити якісь певні етапи, щоб суспільство само дійшло до тої думки, що воно має бути так, а не інакше. І певні речі треба теж розуміти, що кожна дія сприймається різними людьми по-різному. Тому і є люди, які, здається, от за них стояли на Майдані, зробили, як кажуть, революцію, скинули злочинну владу, а тут раз, а люди незадоволені. І вони апелюють, каже, а що ж то ми, каже, зробили, каже, бензина дорога, долар виріс, каже, пенсії не виросли. Каже, що ж нам далі робити? От, і ви розумієте, ну це і є, власне, отим негативом будь-якого прогресу. Чому, як кажуть, нам треба реформи? А реформа – це значить міняти щось одне на друге. Значить, щось має погіршити, а щось потім буде краще. Тому і в нас теж, от як кажуть, оцей закон про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, який за настоянням спілки, власне, він ще був підписаний президентом Кравчуком, оце ми настояли, він дав нам можливість, як кажуть, вижити. І зараз такий закон потрібен дуже майданівцям, які пережили ті самі бойові дії, але наразі нема законопроекту, який би захищав їх соціально і який би говорив про те, що, бодай, про статус учасника бойових дій. Тому і справа має бути закон про визнання, про надання статусу учасника бойових дій. Керівництво держави, наприклад, на Сході зараз їдуть і Національна гвардія, люди гинуть. А в результаті, будемо казати, що вони загинули, як на навчаннях? Тобто навіть сім'ї не отримають ні компенсації за загибель сина і не отримають ні пільги тої, щоб якось по мінімуму компенсувати втрату рідної людини. Немає статусу законодавчо закріпленого, який так, ну, ні, треба вказати, значить, перебування в зоні бойових дій. Чому на 45 діб відряджають? Ну, це має бути мінімальний термін, якщо 45 діб провоював, значить, ти вже матимеш статус учасника бойових дій.
бойових дій. Але тут треба чітко вказувати. Ви уявіть собі, яка зараз знову багатотисячна когорта учасників бойових дій появиться. Це знову ж таки навантаження на бюджет. Але це все треба прораховувати. На це на перспективу важливо. Тому що, якщо кажу, зараз пошкодуєте з бюджету на учасників бойових дій, а потім не буде ким воювати. Ми ж тішимося тим, коли ми бачимо, коли сепаратисти там вже говорять, а ніхто не хоче йти за них воювати. Це заява Стрілкова. Так, ну та ви знаєте, мені просто так все-таки мене це тішить. Підняло настрій. Підняло, тому що я бачу, що люди прозрівають. Прозрівають. Ми ж всі спілкувалися зі Сходом. Чому ми хотіли України єдиної, але ми не хотіли, щоб я протистояв там Донецькому, так сказати, чи Харківському, чи Дніпропетровському. Маємо бути єдині. Тому навіть будемо казати, хтось може собі дозволити радикальний вислів. Ми собі не можемо дозволити, наші побратими є в Маріуполі, в Донецьку. Я особисто по телефону спілкуюся. Та з Кримом до цього часу спілкуюся, хоча вони вже де-факто вважають себе в Росії. Як вони зараз себе там почувають, майдані всі з Криму? Зазнають переслідувань, утисків? Ви маєте на увазі афганці з Кримом? Ну, ви бачите, там більше утисків от татари зазнають. А от вже будемо казати, як там себе повели інші афганці. Ну, тут знаєте, як їм суди. Є там такі, які з радістю, напевно, сприйняли, тому що вони етнічні росіяни, у них руська кров, і вони вважають, що їм так краще жити. Інші афганці, які побували тут на Заході, ми дуже багатьох приймали, і там з Севастополя, голова районної організації, в наш музей возили. Вони просто зачудовані Львовом. Але з другої сторони, в душу ж кожному не влізеш. Я хочу запитатися Івана. Іване, як ти вважаєш, Майдан може трансформуватися в громадську організацію? Чи все-таки має бути окрема громадська організація, окремо має бути барикада, палатки на Майдані Незалежності? Тобто це такий другий фронт української, такого, можна вже сказати, руху опору, напевно. Ну, якщо не говорити про політичні... Ні, ну, однозначно, Майдан має об'єднатися в єдину потужну організацію, яка би могла діяти вже, щоб не дійти до того, що відбулося в нас зараз на Майдані, такі жертви, щоб ми могли діяти, тиснути на владу з тих чи інших питань, вже якось більш, скажімо, цивілізовано, не так, як відбулося з нами в Києві. Нас просто кинули під заміс і нічого, в принципі, такого не дуже сильно помінялося. Тобто треба створювати, але єдину велику потужну організацію. Я хочу зазначити, що вже, певно, єдиної потужної організації вже, певно, не буде, тому що насправді дуже багато людей хоче поспекулювати і набити собі. Просто хтось свідомо до того підходить, хтось не розуміючи цього. Хто свідомо підходить, це, напевно, наші політикани, які розуміють, що на горбі майданіців, на горбі там, вибачте слово, царство небесне всім хлопцям, з небесною сотні, вони зараз собі роблять політичний піар. Вони просто хочуть зайти наново у Верховну Раду, наново взяти області там. Показово є те, що, наприклад, Небесна сотня, значить, їм пообіцяла там дуже великі компенсації сім'ї, і дійсно деякі сім'ї, з деякими спілкуємося, мають фінансові проблеми. І минулого тижня понад 70 сімей прийшло під Верховну Раду, під Кабінет міністрів, зробили, ну, що далі робити нам. І вийшов один чиновник високопоставлений, Ярема, і він здивувався те, що нічого не виплачено. Тобто я, багато, ну, з них та, грошей не отримав. А взагалі ніхто не отримав грошей. Від держави ніхто грошей не отримав, сім'ї загиблих. Я до чого веду, що пан Михайло сказав, що це соціальне навантаження наприклад, на бюджет. Соціальне навантаження на бюджет, кожній сім'ї загибли, пообіцяли по 121 тисячу гривень. Їх там понад 100, тобто це рівно мільйон доларів. Що таке мільйон доларів? Одна митниця приносить, вона, наприклад, Західна митниця чи Чопська митниця, це вона за тиждень налом передає комусь там, далі продовжується все те саме. Тобто це не є великі гроші, це не буде соціального навантаження. У нас є армія чорнобильців, у нас є армія афганців, і у нас там є буквально невелика когорта, там буквально 2,5-3 тисячі людей, які постраждали на Майдані, які треба надати певний статус. Це є мізер. В масштабах держави. Це просто влада не хоче. Я глибоко переконаний, що вона не те, що не... І ніхто не заставляє. І руки не доходять. Знаєте, це як важко, коли щось зробити, але коли тебе хтось простимулює, то зробиш. А коли? Ну, а що?
Ну, загинули, ну, поранені, ну і що? Тому наша організація і такі схожі організації, ми повинні довести справу до кінця. В першу чергу захистити зараз нашу територію України. Далі навести, наводити порядок тут на місцях, в себе, де ти його. І пізніше все-таки добитися від влади соціального закону. Для поранених, для постраждалих, для тих майданців, які довго там пробули, які втратили здоров'я і роботу. Тому що без цього ми не можемо піти далі. От буквально на днях самооборона Майдану оголосила про те, що вона переформатовується на громадську організацію самооборони Майдану. Чи ви знаєте про цю ситуацію? Чи вас туди запрошували, власне? Чи хто війшов в цю самооборону Майдану? І як... Значить, там в Києві була така ситуація, що оголосили в Парубі, і ще не пам'ятаю точно хто, оголосили, що всі формування в Україні мають стати структурованими. Тобто це має стати батальйонами, тобто під Нацгвардією, і все, ну, все має бути структуровано. Всі інші мають бути, ну, поза законом. В принципі, це правильна позиція, але певна когорта людей, ну, наприклад, наша рівна 29-та Бойківська сотня, по яку ми створили, які ми були, і ще кілька сотень, вони висловили заперечення тому, тому що вважають, що це все йде під, ну, такий простий випадок. Нас там поранили, нас побивали. Хлопці перші пішли записатися на Нацгвардію. Поїхали під Київ-Васильків, цю воєнну базу. І реально вони зустріли тих самих хлопців. Ну, я не знаю, бо я лежав в лікарні той час. Вони дзвонили і казали, що вони зустріли тих хлопців, які стріляли по нас. Ну, що, приїхали? Самооборона, це, що зараз самооборона оголосила, щоб бути громадською організацією, це добре. Але це треба було зробити 3 місяці назад, 2 місяці назад. Тому що я знаю особисто, в Львівській області вже є майже в кожному районі створена громадська організація. Я вам дякую за те, що ви прийшли до нас на ефір. Глядачам нагадаю, що ми говорили про життя після Майдану для учасників Революції Гідності і про так званий афганський синдром, який, на жаль, відчувають вже на собі майданівці. Це була програма «В об'єктиві». З вами цей час провела Ярина Матвіїв. До побачення.